як ти там, коханий мій герою, ти підняв за Україну зброю. Ця війна нас роз'єднала в світі, і за татом сумують наші діти. Перед іконою Божої Матері я молюся за тебе щодня. Нехай ворог у пеклі палатиме, залишайся живим, я благаю Творця. Я зустріну тебе з перемогою, стане вільною рідна земля. І на кожному кроці цією дорогою нехай сил надає тобі наша сім'я.